9 серпня до поліції надійшло повідомлення про те, що в одному з будинків в селі Рібкінського району було виявлено дуже побитого чоловіка та вбиту жінку. Дізналася поліція від сусіда, який завітав до будинку, почувши дуже дивні звуки та крики. Поліція одразу виїхала на місце події, слідчо-оперативна група опитувала людей, які могли щось бачити або чути в цей момент, збирали доказову базу на місці скоєння злочину. Поліцейські одразу зрозуміли, що до вбивства може бути причетний дуже ревнивий чоловік, який проживав з цією жінкою останнім часом. Він щойно повернувся з рейсу і побачив вдома з жінкою чужого чоловіка. Це його настільки розлютило, що він на них обох напав, і від отриманих тілесних ушкоджень його кохана жінка вмерла в будинку. Зрозумівши це, він вирішив втікати. Поліцейські одразу перекрили всі можливі проїзди до його автомобіля, який був поставлений на території Київщини. Також були перекриті всі кордони, адже чоловік щойно повернувся з міжнародного рейсу, а саме перетнув українсько-білоруський кордон. І поліцейські розуміли, що він дуже швидко може сісти на свій автомобіль і знову перетнути кордон. Завдяки злагодженій роботі поліцейських вдалося затримати чоловіка в Київській області, а саме в Броварському районі. Як виявилося згодом, чоловік спочатку сів в автомобіль до свого товариша та поїхав в напрямку Київщини, але автомобіль з'їхав у кювети, розбився, перевернувся. Чоловік його покинув і попутками намагався далі дістатися до Київської області. Загалом участь в цій операції брали працівники поліції Козлецького району, Чернігівського району, а також Броварського району Київської області. Чоловіка було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України – це вбивство.